воно вже працює. І ви, напевно, знаєте, ті кейси досить успішні. Це і Херсон, і Порт Ольвія. І, власне, для того, щоб ці історії розпочалися, пророблена дуже велика робота. Дуже велика робота зі всіх сторін. Як і зі сторони уряду, готовність, да, і політична воля, зі сторони бізнесу з'явився вже той критичний запит на ці форми. Да? Тобто це завжди впирається в момент довіри. Да? Має бути довіра бізнесу до держави і, відповідно, держави до бізнесу. Це тільки коли він-він історія відбувається, тільки тоді можуть з'являтися приватні державні партнерства. І можна сказати, ці два успішних кейси, які вже розпочалися, це певний, знаєте, тест на довіру. І він відбувся. І він є фактично індикатором того, що далі можна продовжувати. Ці закони, які створені, вони створені не тільки урядом, не тільки бізнесом, вони створені за підтримки міжнародних аудиторських компаній, які долучалися до цієї розробки. Тобто це, я особисто не був долучений, але я бачив цю роботу моїх колег. Да, у вас назва «Бізнес і влада». Да, фактично я війшов в уряд під час коронавірусу, да, тому я зараз знаходжуся і в тій, і в іншій ролі, да, десь відносно. Хоча зараз я вже маю повний мандат діяти і приймати рішення від уряду, але фактично всі ті питання я на собі через себе пропускав. Да, і я дуже чітко розумію проблематику, я дуже чітко розумію виклики, які має уряд взаємодії з бізнесом. І, скажімо так, зараз відбувається певна каталізація тих процесів, які дуже тривалий час стояли. Да, зараз в уряд заходить досить сильна команда. Да, і я навіть, знаєте, є таке предвзяте відчуття, що ну, там вони там, а ми тут, вони не розуміють, ми розуміють. Всі друг друга добре розуміють. Да. Нещодавно був в Одесі форум, теж саме проговорив, бізнес-влада. Ми спілкуємося дуже на одній мові. Дуже багато людей з бізнесу зараз при владі. Це колеги колишні. Вони можуть на одному рівні, без пафоса, без лозунгів, дуже, знаєте, такий в англійському мові, straight to the point, да, вирішувати ті питання, які зараз болять. І ті рішення, які приймаються під час коронавірусу, 5-7-9 програма кредитів, да, вона працює. Знаєте, скільки видано кредитів? 6 мільярдів. Понад 6 мільярдів. Половина мільярдів, так. Це дуже потужний інструмент. Не дати бізнесу зупинитися, особливо малому, середньому, який найбільше відчув ці наслідки. Працевлаштування, да. Фонд зайнятості працює. Тобто це, знаєте, це тест на державні інституції. Криза – це завжди тест на прочність. І як ми його пройдемо, да, це буде означати, що ми здали іспит.